Золота комуналка. Чому мешканці ЖК «Київський» отримують космічні платіжки за електроенергію? Реконструкція по-ірпіньськи. Після оновлення прибудинкової території частину двору заливає під час дощів. Готують опалення влітку. У Бородянському садочку нова котельня. Про це не тільки далі у випуску. З вами я, Анна Колівошко. Вітаю. Жителі ЖК «Київський» в Ірпені протестують проти тарифів обслуговуючої компанії. Житловий комплекс ввели в експлуатацію у 2019 році. І протягом року власники квартир в новобудові отримують платіжки із захмарними тарифами на електроенергію. Люди не розуміють також, за яким принципом відбувається нарахування тарифу. Ситуацію розбиралися наші журналісти. Під стінами житлового комплексу «Київський» натовп обурених людей. Жильці незадоволені цінами, які їм доводиться платити за комунальні послуги. В такій ситуації опинилися через те, що їхній будинок так і не перевели на баланс «Київобленерго». Ми, коли цю квартиру в минулому році отримали, нам сказали, що електроенергія поки, временно, як би, от, завищена ціна. Мы долго ждали, конечно, были возмущены, так все очень дорого, и такая цена, она вообще неподъемна для людей. Багатоповерхівку здали в експлуатацію в 2019 році. Тоді ж люди мали б заключити прямі договори з «Київобленерго». Для цього забудовник має виконати ряд технічних умов у будинку. Проте на баланс «Обленерго» будинок так і не здали. Тим часом Олексій Пєший поставив для обслуговування будинку своє підприємство, тарифи якого жильців зовсім не влаштовують. Мешканці будинку сплачують за комунальні послуги готівкою, за будовнику, за незрозумілими тарифами. Нам просто дали компанію, сказали, вона обслуговує, ось так ви будете сюди отак сплачувати, а щось інше потім ми вирішимо. Мешканка житлового комплексу Тетяна говорить, жильці фактично стали заручниками обслуговуючої компанії від Пєшого. Він звів будинок і просто далі продовжує заробляти на мешканцях, надаючи ті послуги, які він навіть і не має права надавати, просто беручи з нас додаткові гроші. Люди говорять, неодноразово намагались змінити обслуговуючу компанію, проте марно. Зараз жильці готують лист звернення до компанії забудовника. Хочемо отримати від нашого забудовника, від архітектурно-будівельної компанії, яка розробляла проєкт нашого будинку, і від нашого ЖЕКу належним чином завірені копії документів. Нас цікавить протокол засідання ЖЕКу, на якому взагалі був визначено тариф по обслуговуванню нашого будинку і затверджений з власниками квартир нашого будинку, тому що цього всього, по суті, не було. Представниця компанії-забудовника «Стандарт Білдінг» Ольга Бігар визнає, ситуація щодо тарифів по електроенергії для жильців житлового комплексу «Київський» неприємна. Зазначає, проблема відсутності передачі новобудов на баланс «Київобленерго» в Ірпені дуже поширена. Додав складнощів і карантин. На жаль, карантин вніс свої поправки, це питання, тому що ми намагалися все зробити в строки, ми йшли в принципі, по графіку, але 3 місяці фактично жодна з інстанцій не працювала в нормальному режимі. Ну, логічно, що це спровокувало збой, тому ми приносимо свої вибачення перед жильцями за те, що ми спричиняємо деякі незручності для них, і ми зараз над цим дуже активно працюємо, і найближчим часом ми змінимо все це. За словами Ольги Бігар, вони отримали всі звернення жителів житлового комплексу «Київський». Найближчим часом будуть ініціювати збори співвласників, щоб разом з ними встановити тарифи, які будуть відповідати ринковим цінам. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». У Криму затримали смотрящого за містом Переяслав на Київщині. До управління Нацполіції України в Автономній Республіці Крим звернувся громадянин України. Він повідомив, що в нього вимагають понад півмільйона доларів США, передачу прав на майно і відкрито погрожують насильством і знищенням майна. Кримським правоохоронцям вдалося затримати злочинця та вилучити речові докази. Відомо, що підозрюваний був неодноразово судимий і позиціонує себе як смотрящий за Переяславом. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Покращення по-ірпіньськи. Після реконструкції прибудинкової території за адресою площа Привокзальна, 3, місцева жителька не може вийти з квартири. Під час дощів під дверима жінки утворюється величезна калюжа. Про ситуацію більше розкажуть наші журналісти.
Так, Ганна Онищенко тепер потрапляє до дверей своєї квартири після дощів. У червні цей двір по привокзальній 3 реконструювали. Проте довгоочікуване оновлення прибудинкової території перетворило життя дівчини на випробування. До її квартири веде окремий вхід. Раніше це приміщення було комерційним. Пізніше жінка перевела його в житловий фонд. Тепер під час злив біля входу утворюється справжнє озеро. Останні точки кипіння – це субота, коли вже вода, ну, вода льється з усіх сторон, тобто вона підливає, тобто, ну, з квартири вийти невозможно. Ганна розповідає, раніше під її дверима була сходинка. Кілька років тому її закатали асфальтом. А під час нинішньої реконструкції поряд з входом у її квартиру поставили бордюр. І тепер вода під час дощів стікає сюди і затримується. Чому в такому місці не поставили ливневу каналізацію, незрозуміло. Вони просто поставили бордюри, вода збирається у мене під квартирою. Щоб бути готовою до наступного дощу, жінка поставила під двері своєї квартири дерев'яні піддони. Адже коли ситуація зміниться, не знає. Бо, говорить, комунальники пропонують їй вирішити проблему самостійно, змінивши висоту дверей. Я їй говорю, а як ви взагалі представляєте підняти двір? Мені треба розібрати стіну. Ну да, я вам предлагаю разобрать стены и поднять дверь. Начальник ЖЭК обещал то есть, собрать как бы, всех участников данной реконструкции и дойти до какого-то общего согласования и решения этой проблемы. Маркушин мне тоже говорил, что он обратится на ЖЭК и решит эту как бы, ЖЭКом ситуацию. Но по сегодняшний день со мной никто не связался. Незадоволена реконструкцією свого двору ще одна жителька привокзальної 3 – Людмила Степова. Жінка проживає за цією адресою тільки третій рік. Але, за словами жительки, довіри до місцевої влади в неї вже немає давно. Серед невдоволен жінки надвисокі ціни, які вони сплачують ЖЕКу, та невиконані обіцянки. Доріжок багато наробили там, де не треба, а оці два куски біля будинку взагалі ніхто не трогав. Ростили тут деревця, липа, береза, кущі гарненькі. І отаку все було зелено. Олександр Григорович Маркуш нам обіцяв, при реконструкції не одне деревце просто не постраждає. Жодне. І коли я виглянула своє вікно, а вони трактором просто вирили їх. З питаннями про проблему, яка виникла після оновлення прибудинкової території по привокзальній 3, ми звернулися до начальника ОЖКГ «Ірпінь» Сергія Скрип. Він повідомив про ситуацію, знає. Дівчинка була у мене на прийомі, по-моєму, десь неділя на заказчиком цієї роботи і для мене КП ОЖКГ «Ірпінь». Тому я з ними зустрічався і чисто обговорював питання, як це можна вирішити і наскільки швидко. Сказали, в ближайші строки буде прийнято рішення і цю ситуацію постараються вирішити. В свою чергу Ганна Онищенко заявляє, 3 роки обіцяного чекати не буде. В разі ігнорування її проблеми та подальшого підтоплення під час дощів буде звертатися до прокуратури. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Міст на Ірпінській набережній втомився. Пост з таким повідомленням опублікував місцевий житель. Чоловік прикріпив фотографії, на яких видно, як іржа роз'їдає металеві конструкції до дірок. Користувачі соцмереж припускають, що робили його не спеціалісти, на швидку руку. Він давно втомився, бо його робили не спеціалісти, а дядько Петро з сусіднього села, а робив, бо вміє це робити красиво. Це не прорахунок, це спеціально зроблений привід для списання грошей. Просто все робилося на швидку руку, як завжди. Нагадаємо, минулого року під час масових гулянь на Івана Купала ще один міст на набережній просів під вагою людей. На Білоцерківщині триває карантин проти африканської чуми свине, яку виявили на території агрофірми «Глушки». У селі Глушки проводяться заходи з ліквідації поширення хвороби, спалюють трупи свиней. Майже 4 тисячі тварин умертвили безкровним методом та спалили у визначеному місці. До ліквідації спалаху чуми залучили 45 спеціалістів Держпродспоживслужби та ветеринарних установ Київщини. Обмежено і рух живих свиней, торгівля та виготовлення продуктів тваринного походження. До осінніх та зимових холодів готові. 27 липня у дитячому садку Бородянки відкрили нову сучасну котельню. Вона обігріватиме заклад не газом, як раніше, а за допомогою теплових насосів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Замість газу – теплові насоси. Відтепер приміщення дитячого садочку «Колосок», що у Бородянці, буде обігрівати сучасна котельня. Газ на сьогоднішній день має невисоку калорійність, тобто має не та калорійність, яка декларується. І друге питання – він занадто дорогий в обслуговуванні. Тобто обслуговування самого газу, його безпеки, утримання газопостачання, воно має, на це є великі кошти тратять. Тому ми задумались над тим, як перейти на альтернативні палива. Був запропонований варіант установити теплових насосів. Всього будівлю закладу обігріватимуть 3 таких теплові насоси. Вони працюють за принципом холодильника. Поглинаються тепло навколишнього оточуючого середовища. Випаровується холодоген, це фреон, який потім компресор стискає, конденсується і через теплообмінник передається в носій, йде безпосередньо в батареї. Обладнання не вимагає постійної присутності обслуговуючого персоналу, працює в автоматичному режимі і забезпечує подачу в систему максимальної кількості енергії. Через те ми маємо, чого й називається тепловий насос, що перекачує тепло з одного місця в інше місце. За словами директора комунального підприємства «Бородянка тепловодопостачання» Віктора Трухана, ще однією перевагою нового опалення є економія. Да, воно економить. І в даному випадку ми порахували, що встановивши дані теплові насоси, установка цього проєкту, реалізація – це 500 000 гривень. Ці 500 000 гривень окупляться за 9 місяців. Стару котельню, за словами чиновників, планують використати для потреб громади. Один із можливих варіантів – побудова там нового спортзалу. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». 28 липня, у День пам'яті Святого Володимира, Україна відзначає 1032-ту річницю з Дня хрещення Київської Русі. За переказами, саме у цей день, у 988 році, князь Володимир прийняв нову віру і повернувся до Києва, щоб охрестити народ Русі у водах Дніпра. Нагадаємо, що цьогоріч святкування відбудеться без масштабних заходів через пандемію. Зокрема, ПЦУ та УПЦ відмовилися від проведення хресної ходи і наголосили, що святкування пройдуть в обох церквах з дотриманням вимог карантину. Дикі кактуси розквітли у Національному природному парку Голосіївський. Науковці заповідника пояснюють, що такі декоративні адвентивні рослини в парку трапляються досить часто, але особливо виділяються дві з них – опунція розпростерта і латація рожеве. Ці тропічні рослини поширюються у помірній зоні у зв'язку із зміною клімату та потеплінням. Рослини приваблюють відпочиваючих і є об'єктом для фотографування. Наразі це були усі новини. Більше інформації на нашому сайті погляд.тв. До наступної зустрічі. Бережіть себе.